в приміщенні Новакому, прокуратура Дніпропетровської області. Позабирали усіх робітників Новакому телефони, немає зв'язку з зовнішнім світом. Але мені повідомили, що проводиться обшук. Я приїхав вияснити, в чому тут річ, чи є ухвала суду на проведення обшуку, які саме слідчі дії проводяться. Я маю право бути присутнім при проведенні слідчої дії. Якщо вони мене не пускають, тим самим порушують права громадян, які знаходяться внутрі приміщення, а саме право на захист.